іноді 10, іноді трохи довше. Але ми чекаємо нас на супер виступ легендарної групи на фоні Таврського моста, і ви є свідками, то є ради чого чекати. Добре? Окей? Окей! Maybe somebody wants to sing some... I mean, which Ukrainian songs do you know? Які українські пісні ви знаєте? Давайте поспіваємо тут Майданом. А? Доєднуйтесь, хто чує. I'll come up with a mic, so that people know what you're singing. Okay. So what the... Розпягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивай, а я піду за вишневий, за криничей кукопат. А я піду за вишневий, за криничей кукопат. Браво, як звали? Alexander, where are you from? So, one, two, three. Coventry. But you have Ukrainian roots, don't you? Mayo, okay. How long have you... You were born here? Народився в Англії. Народився в Англії. Але... Раз, два, два... Шість з мікрофоном у нас. Це Тавр Бридж. Облески Олександр! Чудово! Anybody else know some song? А? В Україні на Майдані звук краще працює. А? Да. Хто ще? Да. Співати треба? Да. Ви звідки? Як вас звати? Я Михайло. Ви тут живете? 10 років. 10 років? Але ще українську пам'ятаєте? Добре. А англійську? Сосо. Сосо. Сосо у Павлячині. Щось не треба, ми в Англії, але в нас дні України. Яку пісню? Фрагмент. One, two, three. Щось не хочу мікрофон його брати. Ні. Ви бачите, так? Да? Так, давайте спробуємо з цього боку. Хто хоче заспівати? А? Алло, ви можете заспівати? Доця, де Доця? Доця, а, зараз Доця будемо шукати. Добре. Настенька, яка? Настенька Заподічна. Без вас тут все рушиться. Я піду до Лакій Горі. Ну, вже співала сьогодні. А де вона? Настенька. Зараз ми будемо чекати Настеньки. Що у вас? А? Да. Дніпропетровськ. Що співаємо? Світлана. А ну, давайте. Ти казала, в понеділок поцілуєш разі 40. Я прийшов. Тебе немога підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого зуба розу звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разі 40. Я прийшов, тебе немога підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела. Я ж тебе молодого зуба розу звела. Дякую. Але особливо цікаво, коли цю пісню виконує жінка, да? Ти ж, ну, сучасні нрави, нормально. Окей, thanks. Okay, we have some Manchester Beer is singing something. What's gonna be, yeah? Unfortunately, you know, people cannot see you, but you're... Do you also have Ukrainian roots? You have Ukrainian roots as well? Yeah? Yeah? Okay, what's your name? Johan. And you're from Manchester? Leeds. Manchester, better. Leeds is okay, yeah. Huh? One, two. Okay, try something. Say,
And then it disappeared. Too much. Too much, guys. Okay, let's check how much time we have. We still have 5 more minutes, okay? What is that box about? What does it say, the box? The girl with the box, come up to me. What does it say? Hi, what's your name? Юлия. А что тут написано? Добре, ще й реклама вам наша розробила на декілька тисяч людей. Нормально. This is a great Ukrainian approach to use every opportunity to sell something. Great, Julia. So you might have some buyers. Okay, let me go to the right angle. Hello. Привет. Добре. Тут у нас навіть є рояль. А ну, що заспіваємо? Степан, Наталка Костина, англійці співають українську. Українці народжені в Англії. Okay, you can is born in UK. So what are you going to say? Червона рута від англійців народжених в Україні. Українці народжені в Англії. Давайте. You know Vivi, the group Vivi? I toured with them in the early 90s. Say hello to Alex. Fun passage today. You just did it yourself, he hears us. Okay. I toured with them in Ukraine, I was in the Ukrainians, we toured together. Okay, fantastic. What's your favorite song of Vivi? I think it's gonna be Vesna. Vesna, yeah. But the best song of 20 years in Ukraine, voted by the jury of Ukrainian awards. What are you singing, guys? Huh? Хто не скаже, то я на скальпері. Слухайте, ви горілку пили? Ні? Хто тут артист реально? Реально, хто артист реально? Ти реально співаєш? Що співаєш? Що співаєш? Ні, ну все, що... Львівська, ви з Львова. Тут живете? Да? Давно? Давно живете тут? 5 років. Давайте фрагмент, поки ми маємо ще час. Фрагмент львівської пісні. Замки львівським замком старий тут стояв. Замки львівським замком старий тут стояв. А під тим було, що шов. Дякую. Знаєте, це якісь подібні емоції, коли Пол Маккартні на Майдані співав «Yesterday», а тут ми співаємо
поблизу Tower Bridge українські пісні, щось подібне, так? Оплески української музики! Applause to Ukrainian music, it's a great feeling. I remember Paul McCartney singing in My Gun Is a Legend, the songs like Yesterday, Let It Be, and everybody singing. Here we have a kind of vice versa situation. We're here in London, you know, in front of the Tower Bridge, and we're singing Ukrainian songs. What a special feeling, isn't it? Everybody agrees? Super Hotel! Так, зараз зрозуміємо, скільки нам часу ще. Okay, we still have some more time. Any other song we know? Ще якусь пісню? Ліворуч. Ми готові починати, але треба ще трохи часу. Настя, знайшлася. Соломія, це не Настя, це Соломія. Соломія, що співаєш? Баранечки хоче, а мій милий баранечки хоче. Навари, милая, навари. Уха-ха! Навари, милая, навари. Уха-ха! Моя чорта бривая. Браво! Всіх різноманітних пісень сьогодні ми згадуємо. А брюки превращаются, а вы співаєте? А що ви співаєте, а ну? Вибачте, я тут на базарі. Жінки чоловіки продавали, як прийдеться до ладу, то я сього поведу, та й продам. І злик мохту зоти сукала, взяла свого милого зализала, та й повела на базар, до тирниці прив'язала. Як наїхало купувальник, як наїхало торгувальник, стали думати та й гадати, що за цього мужа дав. Скільки ви вже в Лондоні, скільки ви вже в Лондоні чоловіків продали? Амінь. Секрет, так? Да? Ну ви така, що я думаю, що багато, як подивитися вашу очі. А? Як? Чи то кій стоїть? Де кій стоїть? На що ікони привели? Давайте. Києва, ви з Києва, з Києва, а вже я, або вже не з Києва. Ще з Києва, ще з Києва, добре, майже готові. А чом ти не прийшов, всі знають, давайте разом, да? Чом ти не прийшов, 3-4? Почали добре, будем так. Добре, добре. Чекаємо майже. Це так нагадує комедію «Брюки превращаються брюки» в легендарний оркестр. Ще трошки. Яка погода сьогодні добра, да? Українська музика якось так ці хмари посунула. Looks like Ukrainian music did it best to move away. The clouds from the London sky. What a great view, by the way. Everybody made a picture here?
You know, this is the picture to remember. You know, I took it myself at the beginning of the show. You know, you can have like the part of the stage with Days of Ukraine and the Tower Bridge. That'll definitely stay in your, you know, laptop forever. Okay, so make sure you do that. Make sure you don't forget. Okay, let's do the following thing. You know, we remembered a lot of Ukrainian songs. Ми згадали багато українських пісень. Взагалі, давайте, може, задаємо щось там, підготуємося до виступу ВВ, да? Щось задаємо? Ні, давайте все ж таки це прибережемо для їх виступу, щоб ви всі співали. Пообіцяйте, що всі будуть співати, бо всі пісні знайомі. Що у вас? Скрипки, що саме у вас? А? Музика! Ну підходьте. Підходьте, спробуйте. Хто пляшку з друзями розпити, хто плеску прикипати. Пишку наших пирочитали. Заняття корисне! Браво, да. Але музика, музика буде у нас, музика. Музика буде. Скажіть, як вас звати? Юрко Швайбер. Швайбер, ви з... Ну, ви живете в Лондоні? В Лондоні, да? А у... Дрогович, Дрогович, Дроговича нас ще не було. Обласки Дроговичу! Okay, ladies and gentlemen, you will not believe it, but we're ready! I want to see, are you ready? Хочу, щоб у вас пішли, готові? Ви знаєте, тут, ну, в мене є багато написано про цей гурт, але я думаю, знаєте, це той самий випадок, коли треба просто сказати одне єдине слово. There is only one word to be said about the group, not to read all the script stuff. It's to say that, you know, there's many great artists, there's many great performers, singers, what have you, but there's a very, very few legends. If I would call this group with one word, I would use this specific word. Якби я назвав цю групу одним словом, я би використав саме це слово. Отже, зустрічайте. The legend of Ukrainian stage, joined by Le Grand Orchestra, this super group, Вопли! Віла Блесова in London! Дні України, Великобританія. Давайте почуємо ваші потужні гучні голоси. Everybody, go! Ще раз, go! Все, скільки? 10-20 тисяч, go! Ударні серки, не що ритах, не вилетав. Не місце землю, а сував там яблука. Там чорна дерева стояла без близькі до життя. Казала серце, що знайти, я мушу. Музика.
кав, то клопоту нема. То часом гіркий буває похід, але ти там, звісно, бажано там. Коли ж то там, там я і зустріну не покину.